точку день пам'яті тут і камінчик як символ з цінності. Це на залізничному вокзалі студенти Дніпра влаштували акцію, роздавали людям камінці та інформаційні листівки. Не треба забувати нашу історію України. Щоб не забувати історію, по-перше, не забувати героїв, які захищали нашу землю. Владислав – студент радіофізик. Каже, вчинком однолітків вражений. Молодь відчувала, напевно, тоді також, як і зараз, що от якщо не вони, тоді більше ніхто. Я думаю, тут вже, знаєте, таке більш молода, оце, знаєте, гаряча кров. Взяла листівку і пенсіонерка Неоніла Федорівна. Жінка плаче, бо згадала свого 24-річного онука. Нещодавно хлопець зник безвісти на запорізькому напрямку. Очим ждем, думаю, може ж таке живий, може він в пліну. Сподіваємося на це. Загалом студенти Дніпра, кажуть, надрукували 130 листівок. Стільки ж взяли із собою камінців, аби нагадати про подвиг під Крутами. Тим паче історія перегукується з теперішнім. Що зараз йдуть наші студенти, що й тоді студенти воювали за нашу країну. І, на жаль, ми маємо втрати, але ми точно впевнені, що наша країна отримає перемогу. У 1918 році студенти зупинили наступ більшовиків ціною власного життя. Це сталося за 130 кілометрів від Києва. Бій був нерівним. Тисячі нападників проти кількох сотень наших юнаків. Хлопцям вдалося зупинити навалу та відійти. Але 27 курсантів потрапили у полон і були розстріляні. Пам'ятаймо наших героїв. Аміна Арнаут, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».